Молода мама Тетяна Мартинюк отримала 25-й за рахунком Летичівської лікарні «Бейбі Бокс». Про соціальну допомогу у вигляді пакунку для малюка дізналась під час закінчення вагітності. Жінка каже, наповнення «Бейбі Боксу» влаштовує, проте деяких речей не вистачає. Ну, що одіялка, буду, що хорошо. Що... Я би, наприклад, якщо б додала би якийсь, може би, комбінезончик, бо не всі зможуть купити. Акушер-гінеколог Летичівської районної лікарні розповідає, затримки із видачею бейбі-боксів були у вересні та 16-17 жовтня. Через це шістьом породіллям довелось забирати свій бейбі-бокс в управлінні соціального захисту населення Летичівської районної державної адміністрації. Виникало багато запитань, чому і чи будуть, і чи отримають. Але, в принципі, після того, як вони в відділенні соціального захисту доотримували, то всі питання самі собою відпадали. Акушер-гінеколог Антоніна Мельничук додає, наповнення бейбі-боксів матерям подобається. В принципі, з памперсами, тут памперси йдуть в найменші розміри. А у нас, я не знаю, як в інших районах, але у нас досить велика відсоток, десь до 30% народжується дітей з масою тіла 4 і більше. Тому памперси, а тут самі менші памперси, їх 94, то, на мою думку, можна було б 30 самих менших, 30 чуть більших і 30 ще більше. Українка Оксана Сьомак переїхала до Фінляндії 5 років тому. За цей час у жінки народилась перша дитина. Оксана каже, кожна мама тут отримує або пакунок для малюка, або фінансову допомогу за 2 місяці до народження дитини. Всі матері, які мають постійний вид на проживання, також відносяться до фінської системи страхування, яка в них називається КЕЛА. Всі мають право на отримання фінського бебі-боксу або фінансової допомоги. В моєму випадку це було 140 євро, а на даний час із 1 червня 2018 року фінансова допомога складає 170 євро. Оксана Сьомак розповідає, бейбі-бокс привозять додому. У її пакунку було 46 речей, якими вона та її донька користувались до 9 місяців. До бейбі-боксу входить перше – це зимовий комбінезон. Ну, він більше весняний або осінній. Не дуже товстий. Потім один весняний комбінезончик, 8 бодіків, 6 штанішок, постільна принадлежність – це простинь, пододіяльник, одіяло. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська каже, речі в українському бейбі-боксі розраховані на перший місяць життя дитини. Сума наповнення складає 3374 гривні. Це є бюджетні кошти, тому без проведення тендерних закупівель, які вимагають співвідношення якості і ціни, не могла бути проведена така процедура. Тому, відповідно до тих пропозицій, які надавали поставщики продукції, знайшлася ціна найменша, яка відповідає відповідні якості. Щоб повернути фінансово народилям кошти, це знову ж таки питання стоїть двояке. Чому? Тому що сьогодні не кожна жінка використовує кошти за призначенням. До кінця року понад 1000 породіль отримують бейбі-бокс, каже Світлана Лукомська. Нагадаємо, з 1 вересня при випісті із пологового будинку молоді матері отримують соціальну допомогу «Пакунок для малюка». Анастасія Олексюк, Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.